Доброго ранку, 9-та година. Події наживо. Мене звати Аліна Ященко. На сайті Міноборони України з'явилася інформаційна карта, за допомогою якої можна побачити існуючі заміновані території Донбасу. Дані про заміновані ділянки надають Швейцарський фонд з протимінної діяльності, Данська група з розмінування та організація «Халотраст». Згідно з опублікованою картою, мінні поля є в тому числі в районі Краматорська та Слов'янська. Наказ про запобігання шкоди цивільному населенню сьогодні презентують у Краматорську. Військові Збройних сил України розкажуть про його положення о 10:30 в приміщенні Донецької облдержадміністрації. Більше подробиць дивіться у наступних випусках подій. Понад 150 спортсменів зібрав відкритий обласний чемпіонат із карате, який з 5 по 7 жовтня проходив у Гончарівці на Луганщині. Цей турнір не проводили в області з 2014 року. Серед його учасників – представники 5 областей України. За прибігом подій на татамі спостерігали і мої колеги. Чемпіонат проходить у залі Гончарівського спорткомплексу одночасно на трьох татамі. Серед переможців у розділі ката, в якому спортсмени демонструють своє володіння технікою, ритмом та відчуттям власного тіла, є й представники Закарпаття. Дуже цікавий турнір. Ми їхали 28 годин з міста Мукачево. Свато, ну, подорож була такою веселою і радісною, не знаю. Як вам суперники на турнірі? Дуже серйозні, сильні, ката, виступали дуже красиво. Я дуже рада, що я змогла з ними виступати. Славічанка Валерія Піску – неодноразова переможниця світових та європейських першостей. На домашньому чемпіонаті теж стала кращою. Я повернулася з чемпіонату Європи з Португалії. Там я взяла друге місце у розділі Ірюкіміго. Зараз у нас проходить чемпіонат Луганської області. Я вважаю, що він проходить на досить таки високому рівні. До нас приїхали не тільки Луганська область, а й з іншої сторони країни. Луганщину на чемпіонаті, окрім господарів, славічан представляли спортивні клуби зі Старобільська, Рубіжного, Кремінної, Северодонецька та Лисичанська. Ми відновили цей турнір. З 2014 року не проводився офіційний чемпіонат Луганської області з Гозюрю карате. До нас приїхала, помимо Луганської області, приїхала команда Черкаської області, команда Закарпатської області і команда Полтавської області. І там небагато чоловік з Вінницької області. За словами головного судді чемпіонату, під час змагань обиратимуть відбір спортсменів для участі у турнірі на Кубок України. Юлія Чербак, події. На цьому у мене все. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, який ви зараз бачите на екрані. Наступний випуск подій дивіться у 14-й годині. Бажаю вам натхнення та гарного дня. Побачимось.